ребятки, давайте трошки відволічемося від цієї всієї музотряски і займемося більш приємним ділом, а саме чревоугоддям. Ребят, здравствуйте. Сьогодні в нашому кулінарному шоу ми поговоримо, як правильно кушати банан. І так, let's go! Тут така штука, коротше. Як правильно їсти банан? Оці всі штучки там розказують. Там. Беремо банан, чистим. Да? Та не треба нічого мати. Ну, нормально йде. А тут там заману, то... Не благодарю за лайфхак. Все. Всем приятного аппетита. Пока. Новое кулинарное шоу «Смак хуяк».